5 квітня росіяни випустили по Запоріжжю 3 ракети. Щойно на місце виїхали екстрені спецслужби, ворог підступно завдав ще 2 удари. Внаслідок обстрілу 4 людини загинули, 5 отримали поранення. Серед них поліцейські, 2 дитини та 2 журналістки. Кореспондентка 1+1 Кіра Овес та редакторка «Укрінформу» Ольга Звонарьова. Остання отримала уламкові поранення стегна та була госпіталізована до лікарні. Наразі її вже прооперували та стабілізували. Загалом від ударів постраждало понад 30 людей. Госпіталізовано 5, іншим надана поміч медицинська, обстежені, пішли на амбулаторне лікування. У нас зараз 2 хворих знаходяться, середній ступень тяжкості, 1 тяжка хвора. Я зараз в відпустці, я просто йшов за зарплатою. У мене пробиті осколками 2 ноги і тазовий сустав повністю розбитий. Доля секунди йшов. Просто когда вот оно шуршит, и доля секунды, а уже в глаза летят стекла, пыль и все остальное. И просто шок. Обстріли міста продовжились і 6 квітня. Вранці окупанти завдали кілька ударів по міській та промисловій інфраструктурі. Від вибухової хвилі пошкоджень зазнала будівля відкритого простору допомоги. Саме тут. В хабі вибило всі вікна, уламками посікло комп'ютерну техніку у приміщеннях. Наразі на місці тривають відновлювальні роботи. До їх завершення функціонування центру буде призупинено. Серйозні руйнування, як ви бачите, вибило всі вікна з фронту будівлі. Дуже багато техніки постраждало, якихось речей. Всі вікна впали або всередину, або сюди. Ми позбирали все, як могли, і зараз зашиваємо USB. Думаю, це дуже швидко ми все відновимо і допомагати будемо переселенцям. Загалом внаслідок ударів пошкоджено близько 4 десятків будинків. Допомогу мешканцям пошкоджених помешкань надають волонтери та аварійна служба. На місці ліквідовують наслідки ударів, прибирають скло, видають плівки та плити ОСБ для тимчасового перекриття віконних рам. Це матеріали для первинного ремонту, то плівка, ОСБ, також у нас є от служба психологічної допомоги. То мешканці будинків, сусідніх будинків, чи приватний сектор, багатоповерхівки. Мешканці постраждалих будинків також можуть отримати державну допомогу на ремонт житла. В рамках програми є відновлення. Пільгові категорії мають можливість отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 15 тисяч гривень від міста. За фактом ракетних атак по місту Запорізька обласна прокуратура розпочала розслідування у рамках порушення законів та звичаїв війни. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.